Від останніх днів масштабного конфлікту, що ознаменував перемогу над німецьким нацизмом, нас відділяє вже 76 років. І з кожним роком все більше свідків тих подій відходять у небуття. Що пам'ятають ті, чиє дитинство проходило в умовах окупації, а також що думають ветерани російсько-української війни про День перемоги, дізнавався Дмитро Тетюха. Влітку 1941 року німці швидко просувалися територією України. Вже у серпні вони вдарилися на Херсонщину у село Каїрка. Бабусі Ользі на той час виповнилось лише 8 років. Попри юний вік, бомбування домівки вона запам'ятала на все життя, адже воно мало не коштувало життя їй і всій її родині. І вдруг по-русски где-то закричали по щелям, а після того, як закричали по щелям, мама схватила нас и в комнату, открыла дверь, в комнату заталкивает, быстро под кровать, быстро прятались под кровать, быстро-быстро. Брат и сестра залезли, это уже мама рассказывает. Брат и сестра, говорит, залезли туда, а Олю никак не могу согнуть, это меня, значит, я не могу, она встала, как оцепенела. А я вот помню, не помню, как мама меня туда запихивала, я помню, что я увидела такой огненный шар и страшный взрыв, и в этот момент я оказалась там под кроватью. Діду Миколі 92 роки. Він пригадує, як німці оселилися в їхньому будинку, а всю родину зігнали у найменшу кімнатку. Тоді його, 12-річного підлітка, німці хотіли розстріляти через зайву допитливість. Німці посиділися десь на совіщанні, а куди-то оставили вооруження, автомат. А я, значить, там смотрел і нажав на курок. І вистрілили. І це була для них бойова тривога. На щастя, мама Миколи відпросила його у німців. Відбувся лише копняком. Сапогом колись вдарив мене під задницю, і я полетів метра три. Ну і бабушка захватила. Мама. І отмолила, отпросила, не вбили. Ветеран російсько-української війни Сергей Тамарін вважає, що кількість загиблих українців у Другій світовій війні не дозволяє йому називати 9 травня Днем перемоги і тим більше його святкувати. За словами атовця, День перемоги був придуманий для маніпуляцій. У такий спосіб Радянський Союз хотів стерти пам'ять людей про злочини, вчинені керівництвом країни до 41-го року і під час війни. Тамарін наголошує, що сьогодні маніпуляції зі святкуванням Дня перемоги дозволяють Росії воювати з Україною, виправдовуючи своє вторгнення боротьбою з нацизмом. Кількість загиблих українців у Другій світовій війні, ну, мені як українцю не дає право вважати цей день перемогою, а тим більше його святкувати. Я вважаю, що все ж таки це має бути день жалоби, день примирення, день такого історичного аналізу і спогадів про те, ну, чого не варто допускати. Цікаво, що у Радянському Союзі День перемоги скасували у 1948 році через велику кількість інвалідів війни. Святкування відновилося у 1965-му. В Україні з 2016 року 9 травня офіційно відзначається як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. День перемоги також не святкують у країнах Балтії – Латвії, Естонії та Литві. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».